У мене таке питання, яке, я думаю, всі на устах. Громадські активісти рахували, неважливо, там законні забули, незаконні, громадські активісти рахували по Львову 103, якщо я не помиляюсь, самогубів, так? Якщо мені пам'ять, зараз може більше, може менше, часто йде, правильно? Чому ви вважаєте, я слухав уважно заяву Андрія Івановича, його гнів впав тільки на 4, я розумію, комерційні структури, так? Які проводять ці забудови. З чим це пов'язано? Тобто я допускаю кілька аспектів. Перший, найголовніший, який є в місті Львові, корупційний, так, що десь комусь мали заплатити, не заплатити. Другий, правовий, що порушені певні правила забудови чи певні правила отримання дозволів. І третій, очевидно, якесь особисте несприйняття, чи вами його, чи його, чи навпаки. Як ви вважаєте, чому власне на вас впав царський гнів? І чому, і чи не є це, на мою думку, це є, але знову ж таки я упереджений до Андрія Івановича, не можу бути об'єктивний. Ага. Чи не є це якась, скажімо, не зовсім чесна конкуренція на будівельному? Дякую, пане Микола. Знаючи вас неодноразово зустрічаючись, я знаю, що ви дійсно відстоюєте справжні достойні права і не тільки мешканців, а взагалі правдиво. Але ми трошки запізнились на нараду, тому я знову ж таки дам слово нашому юристу, начальнику юридичного управління. Він це питання більш детальніше от вам розповість, чому саме так. Справа в тому, що власне по нашій документації, по наших даних, як вже зазначалось, попередніх звернень по даних об'єктах ми не отримували. Всі документи попередні отрималися без запізнень, без затримок і без жодних зауважень. Інших якихось причин, підстав чи позовів, звернень до нас не надходило. Тому аналізуючи чи відеозвернення, чи публікації в засобах масової інформації, у нас не залишається іншого вибору чи іншої думки, як та, що це виключно суб'єктивне бачення конкретної фізичної особи, але яка поєднала в собі функції міського голови.